По Ялівщині ходить лось. Велика парнокопитна тварина вже понад 3 місяці живе фактично в межах обласного центру. Лося багато хто бачив з місцевих, але на відео вдалося зафільмувати тільки 2 друзям – Володимиру та Олександру. Ми йшли з товаришем через ліс, по свіжому воздуху подихати. І, в общем, ми смотрим лось. Ми засняли на відео це. Она питалась корой как раз. В Ялощине увидеть лося, так я не знаю, это у любого вызвало бы, не знаю, восторг бы и еще что-нибудь. Я удивился. Чоловіки охоче демонструють відео, зняте на телефон. Є моменти, коли тварину досить добре видно. Вони також дослідили територію, де харчується та прогулюється парнокопитна. Сюди приходить, здесь молодняк видно, тому що здесь удобнее йому обгрызати дерев'я, тому що толстий він не обгрызає, видно. Володимир та Олександр тварину бачили десь за 50 метрів. Ближче підійти не ризикнули, аби не злякати. Я не пытался. Есть товарищи, которые подходили буквально там за 10 метров от нього належало. То, що сказали, що це лосиха, тому що без рогов. Ну, а там скільки років, без поняття. Я ж не охотник, не розбираюся. Чоловіки припускають, що лосиха могла прийти зі сторони півців. Тепер переймаються, як повернути тварину назад. Хвилюються за її безпеку. Браконьєрів хватає ж у нас. Как бы надо что-то сделать для этого. Прикормить, либо же перевести его. Конечно, беспокоен. Пропадет же животное. Ну, может, найдутся какие-нибудь организации, которые поставят там кормушку. Ну, вы поняли. Чтобы животное питалось и, мне кажется, жило дальше. Володимир та Олександр обіцяють тварину не кидати на призволяще, по мірі можливості підгодовувати. Соль, говорят, любит лось. Ну, зерно, сено. Наш телеканал також звертається до небайдужих містян з проханням допомогти підгодувати тварину або ж вивести її у більш безпечне місце.